Покарати убивць Катерини Гандзюк вимагали сьогодні у Херсоні. Там влаштували хід із нагоди роковин нападу на місцеву активістку. Учасники акції палили фаєри, а також залишили на міській та обласній радах написи з вимогою покарати замовників злочину. Вони також навідалися до будинків кількох фігурантів цієї справи. Нагадаю, 31 липня 2018 року Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Через 4 місяці вона померла у лікарні. Що з'ясувалося за цей рік і чому замовників досі не покарано? Про це далі. До річниці злочину журналісти-розслідувачі зробили реконструкцію подій нападу на активістку Катерину Гандзюк. Відео починається з того, як організатор нападу Сергій Торбін отримує замовлення від раніше судимого за вбивство Олексія Левіна. Він наказує побити жінку або облити її кислотою. Вже через 18 днів виконавець Микита Грабчук близько 9 години ранку виплюснув на активістку літр кислоти. Із хімічними опіками 33-річну Гандзюк доставили у лікарню. Лікарі боролись за її життя 4 місяці. Але 4 листопада 2018 року вона померла. Друзі Катерини та активісти певні, за ґратами цапи відбували, а справжні замовники – на волі. І це керівництво Херсонської області. Вже неодноразово заявляли, що до замовлення вбивства Катерини причетні 3 осіб, 3 очільники області – Гордєєв, Мангер і Ріщук. От, власне, ні до чого нового ми не пройшли, а навпаки більше, мабуть, утвердилися в думці, що так воно і є. Усі вони на волі. Навіть заочно засуджений Олексій Левін. Він вже рік ховається за кордоном і оголошений у міжнародний розшук. Ось його профайл на офіційній сторінці МВС. Згодом з'явилась інформація, що СБУ встановила фінансовий зв'язок між втікачем Левіним та головою Херсонської облради Владиславом Мангером. До журналістів потрапили матеріали суду, у яких вказано, що на рахунки Левіна регулярно надходили гроші від родини Мангера, а саме від його батька, сина та 2 дружин. Колишньої офіційної та нинішньої цивільної. Олексій Левін свого часу був помічником херсонського депутата, і саме він вважається одним із ключових організаторів вбивства Гандзюк. Це повний бред, якщо закажу. А це вже на засіданнях суду говорить Владислав Мангер. Підозру в організації нападу херсонському посадовцю висунули ще 5 років тому. Однак під варту не взяли. Він на волі, ходить на роботу. Я задоволений тим, що суд прийняв правильне і чесне рішення по відношенню до цієї справи. І думаю, в подальшому, що тільки на чесний і на чесне розслідування цієї справи. Що ж до інших фігурантів? Андрія Гордєєва звільнили з посади голови Херсонської ОДА. Втратив чиновницьке крісло його заступник Євген Рищук. Місяць тому СБУ провела у них обшуки. Однак чи знайшли, бодай, якісь докази, правоохоронці не повідомляють. Стояли здесь бус, і була где-то там чоловік 7 или 8, було больших пацанов в масках. Настояли жорстко відкривати прямо зараз. Я визвав адвоката і через півчаса їм відкрили, показали дом, вони пересмотрели все, перешерстили флешки і комп'ютери, мою кімнату перевернули наизнанку, мій робочий кабінет. Ну, нічого, як говориться, не знайшли. І Мангер, і Гордєєв з Рищуком свою причетність до загибелі Каті Гандзюк, звісно, заперечують. Однак її друзі та родичі переконані, у них був мотив – це Херсонський ліс. За словами активістів, Катерина Гандзюк занадто голосно виступала проти незаконної масової вирубки, яку тихо кришувала влада та правоохоронці. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці – телеканал «Інтер».